Доброго вечора, мої милі і хороші. Я дуже радий, що у вас знайшлась дещиця часу, аби присісти, стишитися, уповільнитися і послухати яку небудь цікаву історію на хвилях українського радіо Рівне. У нашому житті існує величезна кількість свят. Є свята державні, є свята релігійні, а є свята особисті, наприклад, День народження або День іменин. Можливо, хтось вітає свого похресника, а хтось вітає своїх хресних мам або тат. Це дуже приємно, а ще приємніше отримувати красиві хороші листи. Одну з історій. Яку для нас написав відомий український автор Віталій Кириченко, ми присвятимо листам. Отже, листи з орбіти. Коли мені було три, чотири, та навіть п'ять років я ходив у садок і не підозрював, що зі мною буде далі. Тобто, я, звичайно, знав, що виросту. Закінчу садок, потім школу, потім інститут, так мама казала, а потім буду космонавтом. Але зміну в житті я не уявляв абсолютно. Потім мені виповнилося шість років настало літо. Воно якось швидко минуло, і я знову пішов у садок. І раптом виявилося, що вже просто зараз потрібно вчити. Букви та цифри, а ще за цими буквами читати, а за цифрами рахувати. Вдома мені батьки заявили, що треба, аби бути кращим за всіх, ще й писати навчитися. Хоча нещодавно я відтворив на паркані крейду напис, який поруч був кимось раніше написаний. Коли сусіди мене за цим заняттям помітили, мені так перепало. Батьки тоді якнайсуворіше заборонили писати, а тут мама з бабусею говорять Ось ручка, ось папір, сиди, переписуй букви з книжки для читання. Нестерпно це було. Ручка не слухалася, натирала пальці. Літери чомусь норовили розвернутися в інший бік. Кошмар, одним словом. А потім приїхав тато. Він сказав, що не треба мене мучити, і скасував після дитсадівські уроки. Якраз коли на вулиці гуляти саме час. Через кілька днів тато приніс додому дефіцит папір у рулончиках для обклеювання вікон. Але вікна ми не клеїли. Ми почали гратися. В телеграм із космосу. Я татові посилав відомості з орбіти, а він давав мені завдання. Писав я на смужках паперу фломастерами, червоним, коли щось терміново, та іншими решту. На смужках паперу писати було легко. Слова не завалювалися вниз і не повзли вгору, а фломастер майже не втомлював рук. Грали ми начебто не часто і не подовгу. але коли випав перший сніг, я вже зумів написати довгого листа бабусі на двох аркушах, а підписати листівку на Новий рік було зовсім просто. Можна просто подумки поаплодувати тату цього хлопчика, який дійсно не став мучити свого нащадка, а просто придумав гру. Адже маленькі діти так люблять гратися, і коли навчання перетворюється на змістовну і ґрунтовну гру, це набагато ефективніше, аніж просто зубрити чити на пам'ять. Я певен. Що навколо вас і поруч із вами знаходяться такі самі прекрасні вчителі, батьки, які дружать із вами і створюють всі умови для того, щоб ви росли здоровими, розумними, вигадливими, винахідливими і просто хорошими людьми. Наразі я бажаю вашим батькам, вашим дідусям, бабусям, ну і вам, звичайно, добрих і казкових. Розумних таких розумних снів. Не добра ніч, бувайте.